Вітання всім глядачам! Розпочинаємо новий проект на 12-му каналі «Відкрита студія з Аллою Доманською». Це я. Можливо, ви забули, за місяць перерви ми з вами не бачилися, але я рада знову бути тут і знову рада спілкуватися з цікавими гостями, які до нас завітали. А я трошечки розповім вам про цей новий проект. Ми хочемо створити для вас майданчик, де ви зможете розповісти про ті речі, які цікавлять саме вас. Та можуть бути не лише цікавими, але й корисними для інших. Потрапити до нас на ефір дуже просто, всього лиш потрібно заповнити Google форму, а ми зв'яжемося з вами і домовимося про все. Знайти нашу Google форму можна за QR-кодом, зараз вам його покажуть на екрані, або за посиланням в соцмережах, якщо ви стежите на сторінці 12-го каналу, або на моїй особистій сторінці у Facebook. Долучайтесь! А сьогодні ми будемо розмовляти про свідоме споживання, про факти й упередження, пов'язані з цим, про корисні й не дуже поради, про пакетики й сортування. Ну, загалом буде цікаво. Особисто я в передчутті. Адже надзвичайно цікаві гості сьогодні завітали. Ще й до початку ефіру ми зрозуміли, що години нам може не вистачити. Отож, знайомимося. Катерина Демидюк, голова громадської організації «Нуль відходів Луцьк», еколекторка і зіро-вейстерка зі стажем. Все згадали. Чи ще можна додати? Ну, вистачить. Вистачить на початок. Рада вас бачити сьогодні. Взаємно. Наталія Кость, членкиня громадської організації «Нуль відходів Луцьк» і «Zero Waste» блогерка. Так. І також прошу вітати Сергій Качкало, засновник солом'яного будівництва і інженер проєкту компостування. Привіт. Дуже рада вас сьогодні бачити, і відразу наші глядачі, я думаю, помітили, що ви прийшли не з порожніми руками сьогодні, тому буде не тільки розповідь, але й наочна демонстрація, і це не може не тішити. Але хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете залишати своє запитання до наших гостей у коментарях під трансляцією у Фейсбуці. Ну, бо, на жаль, за всіма соцмережами я не встигну під час ефіру стежити. Сподіваюсь, осилю. Тому, якщо є цікаві для вас теми, які ви хотіли б, щоб наші гості озвучили, будь ласка, запитуйте. А також висловити свою думку щодо сортування і відповідального поводження з відходами запрошую вас теж за допомогою телефонного дзвінка. Сьогодні ми пробуємо з вами поголосувати, чи потрібно нам сортувати сміття, визначити. Якщо ви вважаєте, що так, то прошу телефонувати за номером 033-22-8-12-12. Зараз ви бачите на екрані. А якщо ви вважаєте, що сортувати не потрібно, це вже ніяким чином не врятує ні нас, ні планету, тоді, будь ласка, набирайте номер 033-22-8-12-13. Отже, це питання, над яким думають глядачі протягом ефіру, але я хочу відразу запитати його, щоб ви висловитися з цього приводу. Я розумію, що ви відразу скажете, що сортувати потрібно, але я уточню своє запитання так. Обґрунтуйте. Чому нам це потрібно? Можливо, є якісь такі загальні речі, які ви скажете, що оте, нам треба просто зберегти планету. А можливо, є якісь такі пунктики, якісь ваші особисті, які ви вважаєте, треба сказати. Вони зараз переконають усіх, і в нас буде 100% так в сторону потреби сортування. Катерино, ваша думка. Сортувати потрібно те, що можна відсортувати. Якщо у вас вдома 100% є папір, скло, метал, пластик, який йде в переробку, я вважаю, здати на переробку його – це святе. Інші також мають висловити думку щодо цього? Добре. Бо я можу углибитися. Окей, коротенько підходить. Так, Наталь. Я повністю погоджуюсь з Катериною, але я вважаю, що перш за все треба скорочувати відходи, а потім вже сортувати те, що залишилося. Угу. Тому що сортування нас не врятує, все одно залишаються якісь відходи від того сортування. Переробка теж нас не врятує, тому що той самий пластик ми не можемо переробляти весь час. Той самий папір, він втрачає з часом
з переробкою він втрачає свої властивості, і ми його можемо переробити тільки в щось, ну, гірше за якістю, ніж воно було до того. Угу. Тому сортувати важливо, але краще це все одно використовувати якнайдовше те, що ми можемо. Сергій, я так розумію, що додасте? Так. Я рахую, до того, як підійти до сортування, необхідно зрозуміти, як взагалі поводитися з тими ресурсами, які в нас є. Не використовувати їх чрезмірно, а якщо використовувати, то з розумом. Угу. Таким чином ми можемо просто скоротити те, що треба сортувати, і не задаватися зайвими питаннями, які потім будуть виникати. Що з цим робити і куди його діти? Якщо системно, розумно підходити до того, що ми використовуємо, наших природних ресурсів, в частності, то можна прийти до таких цікавих цифр, що 90% тих речей і взагалі, що нас оточує, воно нам не потрібно. Тобто можна, от, так би мовити, по замовчуванню скоротити вже наше сортування на 90%. Це моя думка. Можна я додам? Добре. Я люблю казати, що в мене сортування завжди починається ще до моменту покупки якогось продукту. Тому що я вже одразу розумію, а що з ним буде далі, як я його використаю, чи зможу його здати в переробку, чи ні. І взагалі, що це за матеріал. Добре, а є така думка скептиків, ну, що нас вже нічого не врятує. Ну, от реально, що вже, що там сортувати, вже того сміття стільки, там більше-менше неважливо. Відправимо в космос. Відправимо в космос. Сміття чи скептиків? Хороше питання. Бо ж реально є люди, які завжди різні ініціативи, ну я навіть заявила назву нашої передачі, ну можливо, свідоме споживання – це де не на моді. Ну, тобто, знаєте, як в якийсь момент стало модно там вести здоровий спосіб життя, і всі пішли в спортзал і почали займатися спортом. Це хороша тенденція. Я не кажу, що погана. Ну, я не знаю, що ще модно таке згадати дуже швидко, щоб було не таке корисне. Ось, ну буває так. І часом складається враження, що, ну, там, наприклад, є ж такі упередження, що там, наприклад, ми займаємося зараз різними екологічними ініціативами, виключно через те, що йдуть гранти з Європейського Союзу. Там різні, це тільки громадські активісти роблять, тільки громадські організації таким займаються. Нормальні люди таким не займаються. Ось, ну, ви відчуваєте ви такі упередження з цієї теми? Розберемося з такими речами і перейдемо вже до суті. Я не впевнена. Я почала зірвати тему. Угу. Не знаю, вона мені просто стала якось цікава. Якийсь момент. Ні, я пам'ятаю, це був момент, коли я подивилася фільм «До потопу» з Леонардо Ді Капріо. Він мене дуже-дуже сильно вразив. І після цього я почала глибше копати цю тему. І, в принципі, я не так давно стала членкиною цієї організації. Я взагалі не так давно про неї дізналася. Mm-hmm. Да, я в неї вступила вже виключно зі своїх побажань, що я хочу щось робити. Тобто ці упередження. Я робила все те саме і до цього, до того, як стати членом організації. Бо мені здається, це більше упередження, ніж. А гранти, вони надходять, ну, я думаю, через те, що у нас є проблема. І просто Європейський Союз намагається вирішити цю проблему за допомогою інших людей, за допомогою нас, тому що ми хочемо цим займатися. Да? І він виділяє для нас кошти, тому що, ну, хто як не ми це зробимо, да? Ті, хто хочуть. Чудово. Ну, я погоджуюся теж з вами. Ну, я особисто, мій досвід, я ще, напевно, тільки роблю перші кроки в напрямку поки що сортування і ще не свідомого споживання, напевно. Тому давайте ми почнемо з того, що розтлумачимо деякі основні поняття, які ви вважаєте є основними в цій сфері, в цьому способі життя. Ну, це вже, напевно, так можна сказати, правда, що це спосіб життя, до якого нам, ну, я сподіваюся, до кінця передачі ми зрозуміємо, що нам всім до нього треба прагнути, бо зараз ми ще з вами, давайте будемо на стадії сумнівів, ми маємо перевірити всі за і про. Проти. Ось, тобто, які основні поняття? Ми вже з вами згадали про сортування, про споживання. Ну, давайте, Катя, ви почнете, чи Наталя, чи є. Ну, розтлумачимо тоді поняття Zero Waste. Грубо кажучи, як наша організація називається «Нуль відходів Луць». Угу. Це переклад на українську, тому що Zero – нуль, Waste – відходи. Жити з тим, щоб в тебе не було взагалі сміття. Ну, скажу, на сьогоднішній день це фантастика, навіть для мене. Mm-hmm. Більшість людей, звичайно, думають, що в мене взагалі нема сміття, але воно в мене є. Просто, що в мене його набагато менше, ніж могло би бути.
через те, що я роблю певні кроки. Вірно, ви підмітили, що Zero Waste Lifestyle – це якраз про це, тому що сам термін Zero Waste, він, в принципі, вживається більше в промислових масштабах, коли якесь виробництво має, наприклад, відходи, і для іншого виробництва воно може стати ресурсом. Те, що ми намагаємося зробити в своєму побуті, це просто дійсно такий лайфстайл, я намагаюся там скорочувати відходи через якісь предмети. Якщо дуже простою мовою, дуже коротко розказати, як це, от я з собою принесла реквізит, можу коротенько просто показати, що люди можуть робити для того, щоб також зменшувати свої відходи. Я думаю, ми про це обов'язково поговоримо. Тобто, Zero Waste є, сортування, ми розуміємо. Сортування – це як частина Zero Waste. Тому що Zero Waste передбачає таких 5 правил основних, фундаментних, по яким ти можеш зменшувати ці свої відходи. І сортування стоїть тільки на 4-му місці. Перше – це взагалі відмовляється. Тобто спочатку потрібно сказати «ні», потім потрібно скоротити свої відходи, подивитися, що в тебе вже є, чи воно тобі дійсно потрібно. Потім наступний крок – це повторно використовувати, ремонтувати. Щось там ще можеш додати, що сюди відноситься. Тоді вже йде сортування і в кінці вже йде компостування. Тобто органічні відходи окремо треба ще також компостувати. Теж складне часом буває для людей слово «компостування». Сергій, ви як наш спеціаліст у цій сфері, розтлумачте нам про так, сам термін. Що таке компостування? Компостування насправді це, по суті, те саме сортування, тільки ми зараз говоримо про органічні рештки. Ті рештки, які в нас залишаються на столі, ті, що залишаються на городі після переробки, після чистки садів, їх нічого, скажімо так, складного немає для того, щоб зробити спеціальне місце для такого сортування. Сам компостер, його визначити, відокремити трошки, скажімо так, на своїй ділянці, розташувати його там, поставити і складати всі органічні відходи, рештки, саме в цей компостер. Зі своєї сторони хочу доповнити, що в сам компостер ми заселяємо ще наших українських помічників, це черв'ячки, виключно ті, які живуть на городі, для того, щоб вони пришвидшували саму переробку компосту. А на виході ми маємо органічний біогумус, який можна використовувати для висадки рослин, і він буде абсолютно чистий, тому що те, що ви вирощуєте на городі, воно потім буде там в компостері. І знову-таки воно вертається знову в город, і таким чином ми робимо повторний цикл. І воно не викидається кудись, саме органічні рештки, а вноситься знову-таки через компост, знову вноситься в город. І таким чином ми робимо таке зациклене з цієї системи. І ми вже... Це згадується ця картинка про колообіг води з біології зі школи. Так. Власне так. Нічого воно нікуди не дівається, ми його залишаємо в себе. І ми знаємо, як воно працює. Це дуже здоровський такий дослідницький набір, можна так сказати, от сам компостер. Тому що якщо є малі діти, вони дуже люблять спостерігати, як воно перероблюється тими самими черв'ячками. А потім вони власними ручками беруть, висаджують свої рослинки, які можуть потім їсти. І вони знають, що це класно, бо це екологічно чисто. А коли їх ще надихають на це батьки, це просто діти балдіють. І дитина росте вже свідома, чиста, в думках. Ну так от, якщо ми повертаємося так до того, що це стиль життя, все-таки, то важливо в першу чергу почати з себе, так, і далі можна передати так, власне, бути прикладом. І близьким, і відповідно і дітям. Добре, до компостингу, компостування ми повертаємося до свідомого споживання, тому що, я не знаю, може мені так здається, ми тут міські такі зібралися, в місті почнемо з того, що ми йдемо в магазин, там накупляли всього-всього, що треба купляти, як користуватися, то давайте почнемо з зіровейстингу все. Такі, що з цим робити? В першу чергу потрібно складати список продуктів, тому що є можливість, що ви купите щось не те, у вас не вистачить торбинки чи ще чогось. Саме список допомагає зрозуміти, що ти купляєш, скільки купляєш, підготувати для цього тару. Я думаю, вже нікому не секрет, що є сумки різних розмірів, є торбинки, в які можна купляти щось сипуче, фрукти, овочі, да що завгодно. Я сюди навіть один раз купила заморожені пельмені і якось донесла додому. Правда, я їх не їла, то не для мене. Якщо ми говоримо, одразу виникає багатьох питань, а мокрі продукти, так, ті самі пельмені, не всі захочуть брати в торбинку, то що? Є зіп-пакети, вони багаторазові, їх
їх можна помити. Зазвичай це ще той пластик, який переробляється без проблем. В них так само дуже зручно заморожувати. М'ясо, риба, сир, ягоди або лоток. У мене подруга взагалі ходить, купляє курку в скляну банку просту, звичайно. Тобто, ну, було б тільки бажання. Маму, до речі, я теж мамі показала приклад, і вона завжди планує ці покупки і бере лоток з собою на базар, щоб купити м'ясо чи сир. Тому тут тільки питання планування, мені здається. Добре, і зразу в цьому контексті ми задіваємо тему пакетиків і цього всього зараз, що у нас відбувається з темою пакетиків. По 10 копійок, по 20 копійок, по 2 гривні. Ну і зрештою, ситуація. Я йшла, не спланувала, що потраплю в магазин, а їсти вдома треба щось купити. Заходжу без торбинок, без екоторб, без лоточків, відповідно, і навіть без банок. І без списку, це само собою. І купую той пакет, наскільки мене має мучити совість за те, що я купила. Наталя, ви нас сьогодні збиралися про пакетики багато розповісти. Я взагалі збиралася про біорозкладні. Ну, якщо вже так сталося, що ви пішли в магазин, купили той пакетик, не треба мучити свою совість, не треба мучити себе, тому що це призводить до вигорання. Це найгірше, що може статися, тому що от ще така помилка, коли люди починають zero waste lifestyle, тобто їм хочеться все і відразу. Просто або все, або нічого. Да? І коли ти там вже купив той пакет, бо вже так забув. Ну, для звички, тобто це все, це просто звички. І якось через деякий час вони просто входять в твоє життя, і ти навіть не помічаєш, що тобі щось складно, чи там ти список продуктів мав скласти, а забув. Ні, ти вже в принципі знаєш все, що тобі треба. Ти вже там два рази пішов з тим списком, вже на третій ти той список знаєш на пам'ять, і вже по пам'яті береш всі свої лоточки, торбинки, все, що треба. І так само тут не треба починати все відразу, треба почати з чогось банального, простого. Взагалі, я б рекомендувала почати з усвідомлення, да, що вже ми маємо, що ми можемо використовувати, тому що теж таке всі намагаються перейти на торбинки, на шопер, на лоточки, на, не знаю, якісь зірові штуки відразу. І їм здається, що це дорого. Чому це дорого? Тому що це ти хочеш все купити відразу. Насправді ні. Треба спочатку усвідомити, що вже ти маєш, що ти можеш використовувати, і поступово переходити до всього іншого. Якщо вже ти купив той кульочок один раз в магазині, то не треба себе за це картати. Треба просто прийняти цю ситуацію. Окей, я його помию, я його віддам на переробку, якщо це можливо. А чому його помити? Його можна ще використати? А, ще можна використати, да, точно. Це ж непогано. Кольочок можна використовувати пластиковий так само багато разів. Так, можна використовувати тим більше повторно. Взагалі, це найкраще. Або, наприклад, ці одноразові контейнери, їх не можна здати на переробку, да, це просто сміття. То найкраще їх використовувати повторно. Я вдома залишаю рештки від овочів, обрізки. Контейнери ви маєте на увазі ті, що їжу, якщо купувати, пластикою чи їжу? Так, чи їжу, так. Щось таке. Вони не переробляють? Чи в нас просто не переробляють? Бо взагалі. Ну, він буває двох видів. Він може бути PET1, а може бути PP5. І якщо PP5 переробляється, то PET1 не переробляється. Треба дивитись. А ще є цей PS6, це взагалі токсичний пласт. Я поясню трошечки нашим глядачам, що йдеться про маркування пластику, яке ви можете знайти в нижній частині пляшок або різних пластикових штук, вони зазвичай в такому трикутничку, і там є циферка вказана або буквочки, от, які дівчата називали. І відповідно до того, яка вказана циферка або який там набір букв, це позначається так, чи підлягає переробці ця річ, чи не підлягає. І то так ви можете подальшому сортувати і навіть пластик, не тільки в одній загальний цей кошик для пластику, які в нас стоять усі по місту. Ми ще про це теж поговоримо. Ось, але ще й окремо. Я, якщо не помиляюся, 7 кошиків для пластику має бути. Ні. Ні? З 7 2 взагалі не переробляється. То значить, вже мінус 1,6 лишилось. Мінус 2. Ні, ну взагалі це 6, що не переробляється. Насправді вони існують, але так, переробку їх не віддасиш. На жаль. І ще деякі не переробляються з PET1. Про це взагалі окрема тема. Треба окремо зафірити. Ми зрозуміли, ми ще до цього зрозуміли, що серія друга у нас, можливо, ще намічається. Сортування. Третя. Так, добре.
Лоточки, зрозуміло, про пакетики? Про пакети. Ми використовуємо, якщо це звичайний пакет, ми його використовуємо повторно стільки, скільки можемо. Можна теж заморожувати, щось брати, повторно з собою магазин брати. Але є ще в нас таке зараз поширене, як біорозкладні пакети. І, на жаль, це ще, напевно, гірше, ніж звичайний пластиковий пакет, тому що одні з найпоширеніших пакетів – це у нас паперові, да? Ну, в паперові ми не зможемо взяти там щось мокре, вологе, але їх легко утилізувати. Це їхній плюс, але мінус те, що да, ти не візьмеш в них нічого вологого, і те, що для них часто використовується первинна целюльоза, тобто це дерево, тобто для одноразових пакетів ми вирубаємо дерева, якось не дуже. Да, але є ще в нас такі, зараз дуже поширені стали пакети, оксороскладні. І це така проблема, тому що на них пише, що вони компостуються. Але проблема в тому, що вони компостуються на мікропластик. Вони розкладаються на мікропластик, а не на якісь поживні речовини. І цим дуже часто запутують, тому що от я буквально цього тижня робила дослідження по цих пакетах. Мене запитали в моєму блозі. От конкретна фірма, дуже відома в Україні, поширена максимально. І в них є оці пакети. В складі пише, що 40% – це картопляний чи кукурудзяний крохмаль. Ну, ніби здається, все добре, можна компостувати. Але, на жаль, ніде не пише, що складає ті інші 60%. Я пошукала в інтернеті, ніде нічого не сказано. Я пішла далі і написала цій компанії, і вони мені на диво відповіли. Я така думала, ну, напишу, а там побачу. Вони мені відповіли, так що я з першого разу нічого не зрозуміла, дуже-дуже розумно написали, але я все ж таки добилась свого. І це були ті самі розкладні пакети, тобто 60%, ну, я не знаю, яка кількість там цих хімічних домішок, які допомагають пакету розкластися, але це просто не мікропластик, тому що в цих пакетах є якась частина крохмалю, є частина пластику, є частина хімічних домішок, які допомагають йому розкластися. Він розкладається від одного року, в принципі, але ще залежно від умов. Тобто можна, він може розкластись раніше. Тобто буквально сьогодні я навіть читала статтю про те, як помістили такий пакет в морську воду. Він там розтворився за 3 місяці. Його поклали на сонце, то було від 9 до 18 місяців. І закопали в ґрунт, то він через 3 роки ще був нормальний і придатний для використання. Добре. Тому то ми робимо висновок, що ці пакети, які позиціонують як розкладні, краще не купувати взагалі? Ні, краще не купувати, тому це просто той самий пластик, тільки він скорше розкладається. Ну так от, Ну, на його виробництво йде більше затрат електроенергії і сировини. Тому так, краще вибрати звичайний поліетиленовий пакет. І вони, мабуть, дорожчі, так? Ну так, вони дорожчі. Ну точно, бо я, якщо чесно, деякий час, оце той момент, коли забігаєш в магазин і думаєш, який взяти пакет, думаю, ну вже ж я ж, якщо вже торбу не взяла, то хоча б екопакет візьму. А це називається greenwashing, так? Так. Часто в маркетингу цим маніпулюють. Так. З добавкою еко. Вже енна корисна порада за сьогодні для наших глядачів. Не купуйте екопакетики, на яких написано, що вони швидко розкладаються, тому що вони... Ну, взагалі, оксопакетики законом вже заборонені. На сьогоднішній день вже їх заборонено виготовляти і продавати. Наскільки розумію, тільки залишки дорозпродаються. З 1 березня, здається, ти говорила про крохмаль, я так розумію, ці, типу, з крохмалю. Ну, ми ж говорили, що 100%, що вони, можливо, десь існують, але не в наших широтах. Ну, власне, що з оксодобавкою, що крохмалю, але ж краще не брати. Теж не факт, тому що для цих, що зі 100% крохмалю, то їм треба спеціальні умови. Тобто ми їх не можемо кинути в звичайний компостер, і вони там розкладуться. Для таких пакетів теж треба спеціальні умови, це висока температура, це те саме, може бути якась вода морська. І але мікроби. І мікроби. В компостер до черв'ячків ми його не можемо кинути. Не можемо, там... Черв'ячки не зрозуміють. Да, не можемо ні в компостер, ні у воду, тому що ми ж не можемо забруднювати цим воду теж, якщо ми там 500 мільйонів пакетів використовуємо, не знаю, в рік.
Я зрозуміла. Добре, ну з пакетами приблизно розібралися. Краще заведіть собі торби різні і будете мати спокій. Тим більше, що зараз цей ринок вибухнув просто пропозицією. Там можна вибрати і на смак, і на колір, і на стиль, і на дизайн. Можна пошити з старих футболок або тюлі. Будь-що. Оце, до речі, єдина річ, яка, напевно, от в мене несвідомо почалася дуже давно, ще, ну, напевно, вже років 20. Я люблю торби, бо просто не люблю пакети. Отако, якщо ходити. І це, а потім, коли ти вже розумієш, що це, ну, насправді, так модно, ну, такий еко-стайл. От ми вертаємося, що все-таки тренди. Ні, ну, мається на увазі, що в якийсь момент це стає дуже норма і дуже потрібно, і багатьом людям треба до цього ще привчатися, а ти вже давно з цим ходиш. Саме цікаве, наші бабусі так жили. Тобто, що означає нам привчатися? Ми намагаємося повернутися до того, що вже було. Так, це ж є багато цих мемів на тему, що знов мити пакетики, як колись, бо колись пакетики були дуже рідкісні, їх мили, бо вони були якісніші, зараз їх особливо не помиєш. Так, насправді, отакий поліетилен, який був колись, ну, не завжди, не зараз, не завжди зустрінеш. А з авоськи всі сміються, правда? Бо зараз можна піти в супермаркет, купити авоську і за немалі гроші, і прийти розказати про це бабусі, бабусі, напевно, буде шок, що... Ну, як? Це правда, моя бабуся не розуміє ні торбинок, ні авосік. Ага. Я вже намагалася. Так. Ну, бо мені теж було смішно. Я авоськи теж купила в момент і думаю, ну, прикольно, але ж в мене вдома в дитинстві була така сітка і була навіть з інших ниток, і там була фігурніша в'язка, була, ну, крутіша навіть на вигляд. Думаю, чого ми цього не зберігали? Ось. Ну, але, тим не менше, мені здається, це теж один з позитивних моментів, те, що ми теж будемо говорити, ну, чи можна з цього ще, крім користі для себе і для навколишнього середовища, ще ж якийсь і економічний ефект. Тобто зараз, наприклад, ці хендмейд процвітає, тому що так, правда, вже можна свою творчість проявити і в торб. Добре. Ми зараз ще повернемося до Zero Waste як стилю життя, бо я тут бачу ще дуже багато всяких дівчачих штучок і хочеться про них запитати. Але тепер давайте ще дамо Сергію трошки поговорити про червячків. Про червячків. Про компостування. Так, добре. Ну, мені з компостингом зрозуміло, якщо це власна хата, ну, своя присадибна там ділянка, там на вулиці це все поставив. Я знаю, як з цим, ну, я вже бачила картинки, якісь відосики, як з цим живуть в квартирі, але розкажіть, як з цим жити в квартирі, особливо з червячками? Ну, з червячками також можна жити в квартирі. Можна? Чи всі зрозуміють? Якщо буде вся сім'я свідомо це робити, то, напевно, так. Це домашні улюбленці. Так, я якраз хотіла це сказати. Ну, як мурвіни ферми, так? Так. Або кролик вдома, чи кішка. Можливо, так. Але я рахую, наприклад, якщо людина не має доступу ні до городу, ні до яких там здібностей до вирощування, потрібно тоді сортувати якось цілеспрямованіше. Для того контейнери роздільні для сортування, органіка окремо, пластик, звичайне побутове сміття, ну і так далі. Це все просто відокремлювати. З цим можна жити. Хто хоче вдома сортувати, є спеціальні контейнери, які продаються от саме для компосту. В клубах, скажімо, органічного землеробства чи щось подібне, їх можна знайти, купити і там просто розділяти і таким чином якби сортувати і отримувати кінцевий продукт. Тільки потрібно розуміти, для чого це і куди його потім дівати, цей кінцевий продукт. Угу. Якщо знаєш куди, то да, треба дійсно треба цим займатися. Якщо ні, то, будь ласка, в окремі контейнери. Ну, хочеться привести до прикладу місто Львів, де вони вже навчилися сортувати органічні відходи, і в них є станція переробки цих відходів. Власне, дехто навіть з тут присутніх, здається, Катя, да, вже була там. Так, да, і ну, ти більш поділися досвідом, але ось вони збирають органічні відходи зі всього міста, туди везуть, там переробляють, і потім ще його і перепродають вже як готовий продукт, як компост. Цікаво. Але повертаючись до квартири і сортування, ну, от саме органічних решток, є питання від дописувача в Фейсбуці про використання на кухні подрібнювача харчових відходів, ті, що використається в умивальниках. Наскільки це ну, екологічно взагалі? Ну і чи треба це робити, чи все-таки сортувати? Ну, так я можна трошки продовжу. Да. Дивіться, що ми маємо на виході, коли ми подрібнюємо нашу органіку,
Ну, але будуть там подрібнювати не тільки органіку, але і якісь залишки, можливо, тваринного світу, кістки, там, не знаю, ще щось, я маю на увазі. Ну, для мене щось тут питання ж так, ну, воно м'ясо. Все йде далі, ще ж миючі засоби. Миючі засоби, так. Фосфатні чи безфосфатні. Угу. І ось от всі ці речі, коли вони змішуються, вони все одно потрапляють в одну трубу. Угу. І вже на станції от, переробній, вже їх далі переробляють. І та однорідна маса, яка там є, її не відділиш. Але для того, щоб це робити, ну, тут вже більш свідоме питання. Це потрібно робити окреме, от як ми і затронули тему, це окреме сортування з відходами, які утворюються в квартирі, не харчовими, а іншими відходами. Їх також можна сортувати, але вони тоді більш приємлімі ці питання до приватного господарства. Mm-hmm. Там можна дійсно сортувати роздільно, і це буде більш яскраво, ну, скажімо так, виражено. Але, як ви на самому початку правильно зауважили, потрібно показати певний приклад, і тоді потрошки почне щось мінятися. І, можливо, буде якийсь винахід, де дійсно можна буде сортувати відходи з кухні, можливо, з ванної кімнати, інші відходи. Дійсно можна буде сортувати. Я рахую, що це можливо робити, тільки треба мати бажання. Ну, то все-таки краще сортувати, ніж... Я якось просто досліджувала конкретно це питання. Mm-hmm. У мене виникло, чи я можу органічні рештки туди змивати, в умивальні, грубо кажучи. Чому в США це популярно? Тому що цей тренд прийшов в США. В них роздільні труби. І кухня, ванна в них роздільна. Відповідно, вони мають можливість з кухонних труб отримати ці рештки і відправити їх на компостування, якщо в них там ця система є. В Україні це питання взагалі навіть не питання. В нас просто все разом. В нас немає очисних систем, в нас немає ніяких компостувальних промислових масштабів, тому в Україні це абсолютно не екологічне рішення. І викинуті гроші просто на вітер, тому що ця установка досить дорога. Ну, дякую. Ну, це насправді теж, ну, цікава штука, бо мені от саме було питання, ну, навіщо його подрібнювати туди, якщо можна просто викинути? Uh-huh. А якщо в контексті ми, того, що ми сьогодні говоримо про сортування, ну, то це реально, бо ж туди зливається все, потім в трубу, все, потім в стічні. Це загальне сміття вийде в кінці-кінці. Ну, от ми маємо відповідь на питання, я сподіваюся, наш дописувач буде задоволений нею, і не знаю, якщо ще не купив, то не буде купувати, а якщо вже купив, то буде рвати волосся на голові, та ще я це зробив. Добре, давайте тоді перейдемо до цих всіх штучок. Дуже багато сьогодні, Катя, ви принесли всякого різного, і я так розумію, що це якраз про те, як вже жити. Ну, так, власне, хотілося наочно просто показати деякі деталі, щоб було зрозуміло, як взагалі відмовлятись від того одноразового пластику, який не переробляється, або не заморочуватися з тим, навіть якщо що переробляється. Власне, сумки, турбинки, зіп-пакети, клоточки для покупок – це вже ми показали. Так? Замінити пет-пляшки. В мене, наприклад, їх, в принципі, вже не існує. Інколи буквально залітає просто від друзів чи родичів, але я просто не купую. В мене завжди вода з собою. Тому але пляшка... це означає відмовитися від різних газованих напоїв, які можна купити в магазині? Ага, просто я ніколи їх і не пила, і не п'ю, тому, напевно, мені це було дуже легко. Я зрозуміла. На противагу можна вибирати тоді в склі, в крайньому випадку в металі, тому що їх можна здати в переробку. Тобто тут потрібно підходити до того, а що я можу в своєму місті легше здати в переробку. Ну, в Луцьку картон, папір, скло, метал, в принципі, здається легко. Петпляшка теж, але краще все ж таки обирати інші матеріали. Якщо ще так до кухні відноситись, часто є питання, на що заміняти пергаментний папір. Я ось випікаю, наприклад, на силіконовому. Тобто він виходить такий багаторазова альтернатива, яку помив, і можна користуватися багато разів. Можна в заморозку теж його, в холодильник легко. В мене ще є таке відро для попкорну. Я ходжу в кінотеатр, якщо і хочу попкорну, то беру своє відро. Для того, щоб не купити. Не сперечаються там продавці? Абсолютно. На диво, взагалі в Луцьку з цим проблем немає. Ні з турбинками, ні з попкорном, ні з чим. Зазвичай ще навіть дивуються, хвалять. Тому це як додатковий стимул.
В мене давно вже немає мочалок і немає такого сміття. В мене є ось така щітка, в якої міняється тільки головка. Ще в мене є мочалка з люфи, це кабачок, і це все можна або спалити, або компостувати. Тобто це натуральні матеріали. І тут якраз про економію, про те, що щоразу потрібно закупляти губки, так? І мені здається, вони використовуються. Хтось користується з вас губками? Сергій, теж. Мені просто стало цікаво, скільки люди раз в місяць користують, ну, міняють. Приблизно 2-3 тижні колись по старій пам'яті. Тобто в місяць дві губки, грубо кажучи, точно. Це для тіла чи для посуду? Це для посуду. Для посуду, помити, так. Ну, для посуду ти, ну, бо я ще користую. Там щось. Це зрозуміло, тут ніяких претензій. Тижня два вона витримує, так. Тобто рік, виходить, 12, так? Більше 24, а може навіть більше, бо деколи ж бувають довші там менші місяці. Так, а ще для ванни окремо, напевно. Ну, тобто, да, їх досить виходить я багато. Я піду сьогодні з муками совісті додому. А я купила одну, так, вона коштує, можливо, дорожче, ніж купити за один раз пластикову, але потім я йду в плюс, тому що я, в принципі, вже не купляю. Я міняю щітку за 20 гривень, і я її міняю раз в півроку. Тобто, тут якраз і виходить ця економія. До речі, це саме з тою водою, турбинками і сумками. Бахіли. Є багаторазові бахіли. Можна теж пошити самому з якихось залишків зонтика, який, наприклад, в будинку зламався, так? Якщо не хочеться купувати нові. Але ось цей сезон я дуже багато хожую в спортзали до лікарів, тому це просто для мене спасіння. Хочу ще уточнити, я не купляла це все за один раз. Тобто все, що тут є, це такий вже багаторічний досвід, потрішки-потрішки, тому не потрібно лякатись. Маска теж в мене з тканини. Ну, я думаю, вже більшість маска людей... це зараз актуальні в контексті нашої пандемічної ситуації, так? Ну... Також замінила хустинки. В мене, в принципі, їх вже немає паперові. Ніби папір можна компостувати чи здати в переробку, але в мене така радянська багаторазова привичка. Якщо хочу, то в мене завжди є. Плюс вона може слугувати навіть інколи турбинкою. Якщо, от, як ви кажете, нема з собою, в кармані завжди є хустинка, можна щось запакувати і донести. Можна навіть як салфетку її використати, якщо намочити. Ну так от в контексті, бо ми поговорили, що коли в газовані напої, ну там ми втрачаємо напої, бо якщо не беремо пляшку, але в контексті хустинок, які ми, ну, хустинки паперові, але упаковка ж пластикова, правда? Ну, буває паперова, буває пластикова, дивлячись які. Ну, переважно, ну, то, що купляють, ну, що перша на касі, яку можна схопити, ага, вона ж пластикова. І... А не дай Бог волога, волога ж вона взагалі, більшість людей думає, що це в компост можна кинути, але це пластик, це не можна кидати в компост. Там ще дуже багато хімічних віддушок, які дуже псують здоров'я, це просто в першу чергу треба від них відмовитися. І в туалет їх не можна, якщо що, викидати. Вологі серветки – це зло. Це зло, однозначно. Ми сьогодні збочкуємо список зло. В мене ще є такі кришечки, які заміняють поліетиленову плівку в побуті. Тобто, от замість теж поліетиленової, в мене накривається такими тканинами. Поправ, тому що це все тканина, це все можна попрати і користуватись дуже-дуже багато разів. Навіть якщо з'явиться дирочка, можна підшити, латочку вишити, тобто вже придумати, що з нею зробити, але вона буде служити максимально довго. А я ще тоді в цьому контексті запитаю, бачила, що є такий, продається ніби воскований папір, який теж рекомендують. Вощенки. Ну, наскільки вони еко-не еко, ну, тобто підходять-не підходять. Ти користувалась? Я не користувалась. Ну, я користувалась, в принципі, вони непогані, можна, да, але єдиний мінус для мене, те, що, наприклад, якщо маленький розмір, то мені... Я можу там, наприклад, якесь авокадо покласти, але воно не так закривається гарно, якби мені хотілося. Тобто мені легше там покласти в стакан, чимось накрити чи тарілочку і так покласти в холодильник. Чи, ну. Ну, але вони багаторазові. Наскільки вони багаторазові? Ну, в мене... Але воск змивається з часом. Да, він з часом це лишається тканина. І що з нею далі робити? Да. Ну, якщо натуральна тканина, то, в принципі, можна якось віддати на переробку. Чи я не впевнена. Ще воском потерти. Да, але можна до речі. Ще... І зробити її ще повторно багато ну, разом. Якщо захочеш, да, от таким замарачуватися, ну, в догляді важко. Здається, що це, знаєте, більш таке вже додаткове. В принципі, можна, да. От, ну, це якраз більше... модно. Да. В принципі, без цього можна дуже легко обійтися, кажу, закривати якісь ті самі, не знаю, продукти, якусь їжу тарілочками. Я вдома, в мене немає ні вощинок, ні таких... кришечок, і я просто закриваю якоюсь тарілкою, чимось таким, ну, в крайньому випадку, якийсь рушник,
який виконує ту саму функцію. Да? Тобто це все можна, але можна знайти вихід і без цього. Звичайно. Ну так, мені теж здається, що ми ж раніше нормально жили без харчової плівки і не потрібно там з'явилися да. харчова плівка. О, це так класно, все позитивно. Це маркетинг, який нам нав'язує це все. Одноразовість. Ми привикли до одноразових речей у побуті максимально. Тому для авоська для всіх це вже шок. Хоча авоська стала дуже модною в якийсь сезон. Я знаю, така трендова вона була ледь не на якомусь Vogue-сторінці. Тому, в показах мод давно вже з'являються такі всякі речі, з яких люди сміються. Там навіть про сумку в клітинку десь згадували. Да, от цього року був, здається. Ну, авоська то вже раніше вийшла, а ось ця в клітинку то тільки цього. І я вже закінчу, щоб швиденько. Я ще хотіла показати приклад, як от можна використовувати повторно. У мене є зубна паста, вона в склі, і коли вона закінчується, я в неї роблю приправи. Ще й приправи теж роблю сама літом, заготовляю чаї, базилік, все це висушую. І не треба навіть купувати знову чиї і приправи в тих одноразових пакуваннях. Плюс свіжий базилік, який ти зробив сам, набагато пряніший, ніж той, який купляти в магазині. Тому ось так. Що ще? Хотів показати, що в мене тут дві штучки, правда, лишились, не видно. Це така зубна паста в таблетках, не знаю, чим будуть показувати. Тобто вона ще може бути такого вигляду таблетки. Так, не обов'язково в тюбиках. Це дуже зручно для подорожей, вона повністю екологічна. І коли я десь в подорожах в Карпатах, наприклад, в горах, то я спокійна, що моя косметика не шкодить природі. Там нема ні мікропластику, нічого. Я насправді вперше бачу зубну пасту в таблетках. Так, і відповідно, зубна щітка бамбукова, її можна компостувати, червячки, я думаю, її люблять. А повторно використати, взуття помити не вологою серветкою, а водою і зубною щіткою. Прекрасно справляється. Соломинки є, альтернативи теж. Не скажу, що я ними часто користуюсь, це вже просто як реквізит показувати людям, що може бути, але користуюсь інколи ранком після смузі. Оце теж та річ, яка в мене є металеві соломинки, теж стають щіточкою. Є металеві палички. Власне, хотіла показати, що якось я була їла суші, я просто зберегла, і тепер в мене є свої багаторазові. Тобто не потрібно купляти. Я теж купила колись в магазині, і це насправді так, якщо один раз потратити, це зовсім недорого. Якщо постійно купувати там, не знаю, ці набори до суші, то це, напевно, набагато буде дорожче. От, ну, але теж не користуюсь. Ну, трубочками ще не користувалася. Я не можу знайти ситуацію. До речі, так, це потрібно завжди не забувати її взяти з собою і сказати офіціанту, не кладіть. І навіть якщо ти скажеш, ще не факт, що він дійсно не покладе. Є такі моменти. Так, це теж питання. Тобто, питання екологічності, так, ще потрібно вміти наперед передбачити ситуацію. І ось така жіноча штучка в мене є, яка економить 1000, напевно, прокладок чи більше. Це менструальна чаша. Тому я вже давним-давно забула про прокладки. В мене ще є багаторазові менструальні прокладки. Я знаю, що ще є памперси теж багаторазові. Є білизна така спеціальна. Так. Для Тому по жіночій гігієні також є багато штук, які зменшать вам просто цей об'єм смітника. Тим більше, що памперси і жіночі прокладки – це взагалі найгірше сміття в нашому побуті, бо воно розкладається найдовше за все інше. Більше 500 років, напевно. Ну, це так по передбачуванням вчених, ще 500 років вони не існують. От. Ну, власне, це такий мінімальний набір того, що може бути. Я вже не буду тут далі углублятися. Якщо якісь питання є, хіба люди будуть писати, то розберемо. В мене є питання таке. Ну, я бачу, ви там купуєте пасту спеціально десь там і її шукаєте. Ну, але все одно ще якісь там речі. Так, але підмишок, такий кремовий, наприклад, засіб. Тобто він Більшість людей, все одно, маємо ми це визнати, ми йдемо в звичайний супермаркет, де от таких суперречей не знайдеш, і ми там хочемо чи не хочемо, ми, може, не візьмемо зайвий пакетик, але ми все одно візьмемо якусь упаковку, ну той же чай, там картонку можна відсортувати, так, але лишається там поліетиленова все одно обгортка верхня, ну, зовнішня, внутрішня. Там, якщо навіть крупи якісь ми беремо, не всі готові там брати розсипні, беруться в упаковках. Далі ми переходимо вже тоді до сортування, так? Ну так, коли вже накупилися, тоді так. Окей. То ми говорили про те, що відходи можуть стати ресурсом.
Так, тому ми сортуємо для того, щоб врешті, ну, те, що можна переробити, і відповідно отримати якісь або нові матеріали для того, щоб зробити повторно якісь речі, або, можливо, просто речі використати так само, так як ми говорили, що торбу можна пошити з старих там, не знаю, джинсів чи футболок. А компост здати теж комусь або продати, так? Так. Бо я знаю, що є, ну, говорять про такі речі, а ви ж самі навіть говорили про те, що у Львові вже настільки налагодили це виробництво, що продають його і використовують. Добре, є ще в нас інша сторона питання. Ну, для мене, насправді, довгий час слово компостування асоціювалося виключно з листям. З таким природнім відходом, тому що було спочатку, що всі збирали листя, палили листя. Ну, я не знаю, в мене в дитинстві було таке, що в нас були суботники шкільні, бо в нас біля школи великий парк був. Ми всі збиралися, все це листя згрібали, палили разом, раділи з того. Потім почалася бити на сполох, що палити не можна, треба щось інакше з ним робити, компостувати. Тому в мене з'явилося, кажу, що стільки уявлення компостування – це про листя. Вже потім я знала, що що ж ми ж їмо і залишаємо речі. Отже, в нас ще є різні якісь такі природні речі, як нам жити з природою в мирі. І я знаю, що, Сергій, у вас є така історія про оту штучку, яка у нас там з краєчку лежить. Да, покажу. Так. Розкажіть нам про цю річ. Ми ще поговоримо про інший спосіб виживання в цьому складному світі. Насправді, да, дуже цікаво, але я хочу сказати, що виживати не треба. Давайте не будемо заважати природі, і вона дасть нам всі ті паростки, всю ту красу, яка вже є в природі. Просто не заважати. Є така цікава статистика, якщо людина не втручається понад 60% в ресурси природи, то природа сама себе регулює та відновлюється. Все, що більше ніж 60%, ми вже нищимо. Ну, по суті, зараз людина так і робить, що цілеспрямовано нищить природу, ну, відповідно, той будинок, де живе. А так, як ми живемо на планеті Земля, це і є наш будинок. Ось, дуже цікаво, таке от почалося спостереження, коли з 19-го року з Наталією Гуркіною я почав займатися проєктом компостування в Буратинській ОТГ. Ми їздили по селах, долучали громаду, встановлювали компостери в шкільних та дошкільних закладах. Була в нас підтримка зі сторони депутатів з Буратинської ОТГ. Ну і ми розвивали нашу тематику. Завдяки темі компостування я познайомився наприкінці 2019 року з Катериною. Ось, і вже з тих пір ми знайомі, товаришуємо. У нас є спільні дотичні теми. Нещодавно також прийшла мені цікава така думка. Якщо ми бачимо такий вторинний ресурс, як солома, що з ним робити? Бо в великих масштабах, яка вона утворюється гектарами, скажімо так, її не переробиш всю, не компостуєш. Хоча, напевно, якщо задатися ціллю, то можна і це зробити. Я тут почав досліджувати різні такі варіанти компостних куч, прям, які я використовував для обігріву теплиці, для обігріву будинків, ну, от, власне, житла. Якщо системно правильно підійти, то можна отримати те тепло, яке виділяє сам компост, компостна куча, і правильно звідти це тепло забирати для обігріву власної домівки. Є такі також спостереження, є практичний досвід. Але я пішов далі. Я побачив ту солому, яка утворюється на полях, і почав вивчати, а що з неї далі можна робити. Прийшов до думки, що можна було би її тюкувати, да, і от складати, власне, такі от панелі соломяні, з яких потім будувати будинки. Таким чином можна збудувати екологічно чистий будинок, який прослужить понад 100 років. Він буде теплий, товщина такої стіни 40 см не потребує додаткового теплення. Вона повністю є екологічною. Це тільки солома, тільки дерево. Без хімії. Також використовується для того, щоб захистити сам фасад всередині та зовні від шкідників, від пожежної безпеки. Це використовується там глина та вапно. Тобто природні матеріали, які в нас знаходяться під ногами.
Ось таким чином. Це, можемо ми сказати, що ми так, як і повертаємося до авосьок, до миття пакетків, то ми повернулися ще далі до хатмазанок? Хатмазанки, я би казав так. Цю технологію, скажімо, вона трошки призабута, але використовувати вже з сучасними методами будівництва. І не тільки можливо, але й потрібно. Якщо я можу не використовувати пінопласт, мінвату, які в своєму складі мають дуже багато формальдегідів, я можу використовувати солому. І мати так само чисте екологічне житло, в якому легко дихається. І в це житло захочуть прийти друзі, знайомі, діти. І вони собі, за приклад, візьмуть також, буду такі само зводити такі будівлі. Вони навчаться. Як це робити? Я можу навчити, це не складно насправді. Це я інженер за освітою. І системно думати, як використовувати залишки відходів, так називаємих. Але ми не даємо просуватися соломі в пункт назначення відходів. Ми після того, коли прийшли жнива, ми її забрали і далі використовуємо. Вона у нас свіжа, пахуча, в таких будинках спиться. Ну, просто чудово. В такому будинку 50% вологості і літом, і зимою. Вони не потребують додаткового кондиціювання. Вони не потребують надлишкових ресурсів для обігріву. І знову-таки ми економимо. Але це все має бути розумно. І, скажімо так, щоб не були перекосів в одну сторону. Якщо людині хочеться жити в цеглі з пінопластом, будь ласка, її ще не переконаєш. Але коли робиш власними прикладами ось такі от зусилля і показуєш, як це може бути. А от вам альтернатива, будь ласка, якої ви ніколи не бачили, про яку забулися. А давай я попробую. І людина починає вже спостерігати за собою. В мене діти, тато, коли ти вже нам такий будинок збудуєш? А ви собі ще не збудували? Для дітей. А, я зрозуміла. І хочу далі продовжити. Також ресурс, одна з можливостей соломи – це ось такі паливні брикети. Такі паливні брикети виготовляються на спеціальному обладнанні. Це чиста солома без ніяких домішок. Вона просто пресується ударно-механічним пресом. І утворюємо такий от брикет, який можна використовувати для обігріву оселі. Маленькі цифри. В Україні стільки спалюють, ну скажімо, навіть не спалюють, а вирощують органічних органіки, точніше, стільки вирощують. Це солома, кукурудза, сонячник, можливо, якісь мілкі гілки. В еквіваленті стільки, скільки по теплу споживає населення газу України за рік. Тобто ми органіки стільки маємо, скільки споживаємо газу. Тобто можна на 30% щонайменше, я читав, є державна програма, яка, в якій говориться, що потрібно скоротити вживання газу, природнього газу на 30% завдяки от виготовленню альтернативних видів палива. І це можливо робити. А як це робиться? Я також показую прикладом. Добре, солома, то ви говорите, що і так само можна з залишків кукурудзи це саме зробити, так, із так. Сонячників? І листя, і сонячник. Ну, бо мені здається, сонячники менш такі, ну, тобто, бо якщо солома більш така тверда, ну так, якщо подумати, кукурудза більш-менш теж, то сонячник, мені здається, більш м'яке листя там, ну, чи... Звичайне листя також можна. Воно подрібнюється в дуже мілку фракцію, а потім воно дуже щільно пресується. У мене тоді інше питання. Листя спалювати ось так на вулиці не можна, чому можна тоді в брикеті? В брикеті? Так. Ну, по-перше, дивіться, розумність в чому? Спалив, тепло утворилося, улетіло в повітря. Вже не нагрієшся, газ купуєш, переплачуєш. Якщо зробив брикет, вже газ не палиш, не, дарма не створюєш якісь зусилля для того, щоб там листя зібрати, ще щось. А натомість платиш якби за ту послугу, яку тобі надали у якості брикету. Ні, так про листя в мене більше питання. Я ж так розумію, що нам, ну як розумію, ми вже всі знаємо, що палити його не можна в першу чергу через те, що дим забруднює повітря. А якщо воно згорає, коли воно в формі брикета, це чи дивіться, не відбувається те саме? Тут треба трошки провести таке розділення. Коли ми просто палимо вогонь, так. Який стоїть на відкритому повітрі, не йдуть ті процеси, які може створити котел. Котел може створити навіть піролізний ефект, там, де температура горіння більше 1000 градусів. При такій температурі вже ті хімічні речовини, які утворюються на відкритому ґрунті, коли просто щось горить, скажімо так, вони перероблюються, іде процеси окислення, і вони вже не шкідливі. Якщо, звичайно, ми будемо далі зловживати тим, що ми кропимо хімію, ну, наприклад, картоплю, коли вона росте,
Звичайно, ми її і споживаємо із їжею, а потім вдихаємо в повітрі. Ми пропонуємо від цього уйти. До речі, на рахунок того, як вирощувати ту чи іншу культуру і мати її здоровою, також є наробки. Якщо просто зануритися в мережу інтернет, є дуже багато відповідей, як це робити. Як це робити? Не робити монопосадки, а чередувати їх одна через одну. Дуже багато прикладів є. Так, це ми вже почали іншу тему зовсім. Але якщо це правильно використовувати, так, його дійсно можна, от доцільність в цьому. От є доцільність в цьому, я рахую, є. І, ну і зараз велика той факт, потреба. Що зараз ціна йде на енергоносії, в сторону збільшення. Так. Будь ласка, давайте використовувати це на державному рівні. Це не складно робити. І можливості вже давно для цього є. Ну і я так розумію, це ж так само і альтернатива дровам. Тому що зараз люди, які відмовляються від газу, вони переходять на дрова, але дрова зараз теж дефіцитний продукт на ринку. І ну, ці всі брикети – це дуже гарний вихід в цій ситуації. Знову таки, ми до чого вертаємося? Ну, до початку розмови, де ми казали, давайте зберігати нашу планету, де ми живемо. От цей продукт вторинний, по суті, він вже не потрібний, ну, так, негарно я кажу, скажімо, його не використовують далі. Да? Він міг стати його... сміттям, грубо кажучи. Так, він може стати сміттям. Да, дуже багато, до речі, в мене таких прикладів є, коли я приїжджаю, кажу, дайте мені солому. Каже, ні, просто так не дам, тільки за гроші. Кажу, ну добре, я приїду, давай, а безкоштовно? Якщо безкоштовно, то я спалю, а якщо за гроші, то я тобі до завтра потримаю. Ну от теж цікавий підхід у наших людей. Вони якби готові йти на зустріч, але вони все одно переслідують трошки інші цілі. Ну, зрештою, власним прикладом дійсно можна показати, що можна щось міняти. Потрошечки, крок за кроком, і от люди міняються в сторону кращого. Супер, ну дякую. В мене ще є питання. А от наскільки багато треба утоплення для такого будинку? Тобто, чи є потреба в таких брикетах саме в солом'яному будинку? Ну, це супер було би поєднати солом'яний будинок, солом'яний брикет. Тобто, а насправді він сам по собі теплий? Чи? Він дуже теплий, такі будівлі дуже теплі. І є ось приклади в інтернеті, де людина опалює 100 квадратних метрів 2-кіловатним електрокотлом весь будинок солом'яний. Це дуже мало. 2 кіловата. То виходить, що все-таки вигідніше будувати солом'яну хату. Скажімо так, да, в плані енергозбереження, можливо, воно навіть зараз буде коштувати рівно так само, як сучасне будівництво. Але потім, якщо подивитися на 10-20 років вперед, то з кожним роком ми економимо на підтриманні самого будинку і на обслуговування його тим, що ми ці кошти менше вкладаємо, ніж звичайну будівлю. Ну, дуже цікаво. Отже, я ще маю задати. І у вас ще є питання? Ні, я просто хотіла сказати, що ще яка цінність, що це ми не тільки зберігаємо природу, ми зберігаємо своє здоров'я, тому що, ну, те все, що в тих будинках, в яких ми зараз живемо, то на здоров'я воно не на користь воно нам. Ну, зрештою, ми ж теж можемо, ну, особисто я роблю висновок з того, що якщо ми будемо робити елементарні якісь ці речі, про які ми сьогодні поговорили, ну, це ж навіть чисто заради свого якогось власного егоїзму. Бо це в першу чергу дбати про себе. Тобто, якщо не хочеш там думати про те, що треба рятувати світ, чого я маю рятувати світ, рятувати наступні покоління. Так, наступні покоління і все людство, почни рятувати просто себе. І це цього вже буде достатньо. Отже, в мене ще є питання, які мені задали до того, які я мала у вас запитати. Це повертаючись в магазин. В нас же ж зараз є там в багатьох магазинах ці сортувальні баки різні, і там є, наприклад, бак для батарейок, але виникає питання, можливо, ну, якщо ви, ну, просто, може, ви знаєте, що з цим робити, бо я так глибоко не досліджувала. LED-лампочки різні і галогенові ці лампочки. Це ж теж питання, які не можна просто викинути в смітник. Одне. Ось ще ми забули сказати про чеки з магазинів. Це ж теж штука, які... Ні, давай. Ні? Чого? Ну, добре. Чеки. Чеки, в принципі, є небезпечними для нас. Дуже мало досліджень, але вони є іноземні. Про те, наскільки вони шкодять, було дослідження в Великобританії, яке я знаходила, коли перевіряли касирів, які от щодня мають як дотик з цим чеком. В них набагато
скоріше розвивається хвороба раку і майже поголовно у всіх. Тому там починали дослідження, просто нема таких прям геть підтверджених фактів. Але я підозрюю, тому що якщо це почнуть виводити в маси, всі злякаються, тому що щодня ми беремо якісь чеки в руки. Я би більше цьому по контексті питала, напевно, щоб ми прозвучала ця фраза, що чеки – це не папір. А, це не папір, так. Так, це тому що багато людей не усвідомлюють насправді. Що це термопапір, який містить бисфенол А гормон, і він передається через шкіру в тіло і впливає на наше здоров'я. Тому чеків взагалі крайні не рекомендую брати навіть в руки. І це не папір, це сміття залишкове. Тому я молюся, коли в нашій країні нарешті ці чеки стануть електронними хоча б. Ну, бо я насправді колись десь подорожувала в Європі і була, я просто не можу згадати країна, де питали, вам треба чек? Ну, тобто вони не видавали чек за замовчуванням, як в нас буває, правда, чек з термінала, чек з каси. Ну, до речі, наші ці автомати в банках теж вже зачасту питають. І, в принципі, перше ти нажимаєш вже не так, а ні, вони виявили кнопку. Ну, бо зазвичай ти думаєш, куди дівати цей папірець, там він десь валяється завжди чи в сумці, чи в кишені, потім такого вивалюєш, там, ну, купа зайвих. Він не так часто потрібен, так. Тобто він інколи потрібен, але не завжди. Але тим не менше, якщо в магазинах, ну, у нас за замовчуванням чеки видають, то, можливо, нам треба було б десь почати з того, щоб перестати їх просто, ну, або питати, чи вам він потрібен і не друкувати. Тут вже питання до бізнесу і до влади швидше, ніж до звичайних споживачів. Ну, це навіть не до бізнесу, напевно, швидше до законодавства, в плані, щоб це урегулювати. Бувають складні слова, які не зарегулювати. Так, піддаються. Ще одне запитання, бо я ще й побачила, що воно буде актуальне, я тут книжечку у вас бачила. Ага, звідки дізнаватися інформацію? Ну, тобто загальне слово інтернет, так? Але от, наприклад, якщо ви назвали в Луцьку, сортується те-то, те-то, те-то. Звідки нам знати, що в нашому місті сортується? Ну, якісь ваші рекомендації? Де найкраще таку інформацію почерпнути? Я знайшла просто в Гуглі. Google знає все. Здати кордонну Луцьку, там вибили список, і я вибрала найближчий, який був до мого дому. В принципі, так було два рази, і обидва пункти працювали, тому, в принципі, є нічого нового. Recycle Map, так? Так, ще є карта Recycle Map, це по всьому світу. Вона працює, здається. Ні, по Україні, це українська розробка, ні? Ну, в будь-якому випадку наші глядачі можуть перевірити Recycle Map англійською, якщо ви сумніваєтеся, можна там в Google Translate. Просто єдиний момент, що вони дуже давно оновлювалися, і вони зараз дуже глючні, і там поновлення дуже важко вводити, і там ще можуть бути відділення, які вже не працюють. Тобто може бути такий нюанс з цією картою. Ну, принаймні, щось подивитися десь можна спробувати. Але так. Але загалом Google знає все. Я зрозумів, що в нас просто нема в Луцьку якоїсь дійсно одної інформаційної ресурси, бази, та, де можна всю цю інформацію так одним махом дізнатись, на жаль. Але для тих, хто хоче почати життя Zero Waste і не знає, з чого, є класна книга, яку я точно рекомендую. Написала її Беа Джонсон. Це вона саме заснувала такий оцей лайфстайл. Zero Waste в лайфстайл перевела. Тут дуже багато рекомендацій, лайфхаків. Тобто всі відповіді на питання можна знайти саме в цій книзі. Є українською мовою. До речі, вона є навіть в бібліотеках, можна прийти і взяти в бібліотеці, а не купляти собі додому. Ну, от ходити в бібліотеку мені теж здається один з цих з напрямків Zero Waste, бо не скуповувати всі книжки, а потім не знати, що з ними робити. Ну, хоча книжки ми любимо, книжки – це гарно. Але я, наприклад, нещодавно записалася в бібліотеку і от пробую ходити, читати так книжки. Ще один штука, про яку питали, балони з-під газу туристичні. Можливо, хтось знає. Тобто, якщо використали вже газ, це балон іде на металолом все-таки, чи треба десь якесь спеціальне викидати? Я бачив, яких, скажімо, сортують в сторону металолому. Угу. А можливо, їх хоча є, якщо є багаторазові, багаторазові, то тоді так. Ну, звичайно, тобто заправити знову. Да. Але мені здається, що не всі такі. Він дорожчий буде, напевно, але так. Але в майбутньому ти ж виграєш, тому що звичайно, не кожен раз. Той, хто любить подорожі, він вже тоді оцінюється. Якщо він їде на автомобілі, звичайно, краще взяти багаторазовий. Зрозуміло. Ну, про батарейки. Про батарейки? Ні, то батарейки я маю на увазі, що для батарейок більш-менш зрозуміло, що є для них бачок, але лампочки. Тут є нюанс з батарейками, тому що бачків є багато, але не всі вони підуть в переробку, тому що в Україні взагалі немає заводу по переробці батарейок. І для того, щоб їх здати в переробку, потрібно заплатити. Потрібно їх зібрати, зберегти, довести. Це все коштує гроші. Тобто ми повинні ніби заплатити за цю переробку. І далеко не всі ці баки, вони готові.
Тому існує тільки один перевірений, я не знаю, чи можна називати його тут в студії, громадська організація, яка цим займається в Україні, «Батарейки, здавайтеся», і вони єдині, хто встановлює баки, які дійсно ці батарейки відправляють на переробку. Вони, їх можна на сайті перевірити, мережі, які з ними працюють, це досить відомі мережі, ви точно бачили їх в магазинах і на заправках. А, тому ну, там супер, бо я просто знайти. Подумала, що якщо... Просто не всі можна кидати, на жаль. Ну, теж, бачите, нам треба дослідити, бо це було таке полегшення, коли з'явилися ці баки, і ти думаєш... Хоча я теж, от буквально цього тижня, готуючись до цього ефіру, подивилася сюжет одного з центральних каналів, де вони провели дослідження, чи насправді посортоване сміття їде на переробку, і там були не дуже втішні результати, тому так, ці баки, вони є, ми ілюзію сортування створюємо, але не завжди воно доходить туди, куди має дійти. Дякую вам, мусимо вже завершувати, тому що, ну, як і казали, в годину не помістилися, бо багато ще є тем для розмови. Я сподіваюся, що ви не відмовите, якщо наші глядачі будуть ще питати і щось, і ще до нас завітаєте. Перевіримо наше опитування, наскільки мені повідомили, у нас там всі за, всі 100% глядачів, які дотелефонувалися, голосують за те, що нам потрібно сортувати сміття, і це чудово позиція, і це тішить, що ніхто не сумнівається в тому, що це потрібно. Я нагадую, що ви можете стати учасником нашої передачі дуже просто. Для того просто заповніть Google форму, яку ви зможете знайти в посиланнях, в соцмережах, в 12-го каналу і моєї особистої фейсбук-сторінки «Відкрита студія з Аллою Доманською». Долучайтеся, тому що ну, сьогодні була дуже цікава розмова, і сподіваюся, вам теж сподобалося, мені особисто було дуже цікаво. Дякую вам, що ви сьогодні завітали сюди, розповіли стільки всього неймовірно цікавого, і побачимося з вами за тиждень. Буде не менш відкрито і цікавенько. До побачення! До побачення!